Це знаковий етап у житті діяльності навчального закладу, адже освіта має йти в ногу з часом і з розвитком виробництва, власне, для якого і готують у СТФК НУХТ спеціалістів. Цей проект – це результат співпраці Смілянського коледжу із ПрАТ МХП. Ще з 2021 року навчальний заклад і агрохолдинг почали впроваджувати разом навчання за дуальною системою для студентів коледжу. І тут от з'явилася пані Олена, представник МХП, і відразу вдарила по голові, що називається тим, що давайте організовувати дуальну форму. А дуальна форма – це дуже складна річ. Ми нею не займалися раніше, але знали вже, бо ну, це наша сфера, то ми ж знали, читали, вивчали. Це дуже складна річ. Це два вчителі на одного учня, ну так, якщо говорити. От те, що ми на місці тут робимо, ми знаємо, а другий вчитель там десь, на виробництві. І от того, як ставляться там до виконання цих учительських обов'язків, залежить половина справи насправді. Тобто ми можемо тут перериватися в себе, от, вчити там, я не знаю, все, що тільки можна робити, але половина справи, вона все одно там. Якби там не робили, успіху не було. І тому так от спочатку було таке скептичне, але потім з часом, це швидко було. Як ми провели перші перемовини, як ми почали узгоджувати, як це буде, я зрозумів, що це перспективна, серйозна річ. За ці роки спільної діяльності вже декілька груп студентів опанували свою професію за дуальною формою навчання. Тобто на четвертому курсі вже не просто були на практиці на реальному виробництві, а працювали на робочому місці. Нам дуже важливо, щоб ми підготували для себе висококваліфікованих таких кадрів. Чому? Тому що ці студенти, які будуть проходити дуальне навчання, потім проходять на підприємства уже готовими, а для підприємства це дуже важливо. І ми це цінуємо. І я вважаю, що це унікальна така подія, як і для закладу, так і для нашої Миронівської птахофабрики, і в цілому для МХП. Я вам скажу, дуальне навчання у нас розпочалось 3 роки тому, і за цей період і Смілянського коледжу, а він є першим партнером в дуальному навчанні з нашим підприємством, було долучено 60 студентів. Із них зараз у нас вже 6 працює, і вони мають кар'єрний ріст. На самих виробництвах студенти бачили сучасне обладнання, на якому, власне, їх і навчали працювати наставники-професіонали. У самому коледжі, звичайно, лабораторії були більш застарілі. Тож такий подарунок від партнерів ПрАТ МХП для них дуже цінний. Лабораторії, які були тут раніше, їм вже, так скажем, під 40 років, може трошки менше, років 35. Вони виконували певну свою базову функцію, от, якимсь таким класичним речам ми тут могли навчити, ну, бо це було пов'язано із спеціальністю автоматизація, це електрика. Тобто по електриці дещо ми тут могли в тих лабораторіях навчити. Але стосовно того, що вчити спеціальності, тобто таким оцим речам, контролерам, оцим всім системам виконавчих механізмів і так далі, в нас просто цього не було нічого. Це ми розказували, пояснювали на пальцях. А на виробництві, от ви поїдете на виробництво, ви там це побачите. Ну от зараз, слава Богу, як то кажуть, таке щастя впало, що ми маємо тепер можливість це показувати прямо тут. Я тут уже бачу просто десятки лабораторних робіт, які можна поставити для того, щоб напрацьовувати певні такі професійні навички регулювання різних процесів, програмування цих контролерів, ну багато тут, дуже багато можливостей. І вони реально, наші студенти, після того, як вони тут пройдуть ці практикуми, вони ну, на тому ж самому Миронівському хлібопродукті, на тій Миронівській птахофабриці будуть вже почувати себе абсолютно по-іншому. Ці дві STEM-лабораторії створені для вдосконалення практичної підготовки фахових молодших бакалаврів спеціальностей галузеве машинобудування та автоматизація комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Смілянський технологічний фаховий коледж не пошкодував, що погодився бути в числі першопрохідців у впровадженні дуальної освіти. 3 роки тому ми розпочали впровадження дуальної форми здобуття освіти. І проаналізували, які ключові спеціальності для нас найбільше
потрібні, і проаналізували навчальні заклади, які найбільш для нас потрібні. Потім ми розпочали спілкування з керівництвом навчальних закладів. Ті навчальні заклади, які були проактивні, які виявили зацікавленість цією дуальною формою здобуття освіти, тому що не всі навчальні заклади вірять в її реалізацію. І можна розуміти їх також, але Ладижинський фаховий коледж і Смілянський фаховий коледж – це ті коледжі, які ввійшли в пілотні проєкти по реалізації цієї форми здобуття освіти. Перший клас навчальний ми відкрили в Ладижинському фаховому коледжі, потім я звернулася до Смілянського фахового коледжу, в них різні спеціальності, тому технічні спеціальності, тому для нас це було цікаво. І після того, як відвезла їх на екскурсію в Ладижинський коледж, показала, розказала всю дорожню карту, як ми будемо рухатися, що в них теж буде такі лабораторії для відпрацювання практичних навичок студентам, то вони погодились йти в пілот. І ось нарешті ми дійшли до того, що ми не просто маємо дуальну форму здобуття освіти, а ще і покращену матеріально-технічну базу, яка служить для нас інструментом між теоретичними знаннями, які вони здобувають в коледжі. Потім вони приходять в цю лабораторію, здобувають базові професійні компетентності і потім вже йдуть на виробництво, маючи уявлення і об обладнанні, і о технічних процесах, і от навіть у нашому пташнику, який от поруч зі мною в цьому класі, він повністю динамічний. Випускник Смілянського технологічного фахового коледжу Владислав – один із тих, хто був в числі перших, що погодились на навчання за дуальною освітою. Тепер має класне місце роботи за фахом. Я, в принципі, залишився там, де проходив дуальну форму навчання, так і я стався там працювати. А чим корисна дуальна форма навчання? Дуальна форма навчання дає можливість студенту зарані, так би, побачити свою роботу, спробувати себе в ній, щоб точно знати, чи потрібно йому взагалі, чи ні. І так, тим самим чином, вона дає можливість йому після випуску з коледжу одразу працевлаштуватися на роботу, і в нього вже є, так сказати, опит роботи. Всі системи в цих STEM-лабораторіях повністю відтворюють процеси на реальному виробництві. Таке обладнання використовується не лише на підприємствах ПрАТ МХП, а в принципі є універсальним для навчання фахівців цієї галузі. Справа в тім, що по компоновці цих лабораторій ми тісно співпрацювали з концерном МХП і безпосередньо із їхнім відділом АСКВ. А по-друге, я хочу сказати, що ці лабораторії дуже нас добре закривають певний перелік навчального матеріалу і, зокрема, по нашій спеціальності автоматизації комп'ютерно-інтегрованих технологій. Якщо говорити про безпосередньо ці лабораторії, обладнання цих лабораторій, то, звісно, це обладнання, яке було поставлено компанією МКП, воно є сучасне. В певній мірі воно безпосередньо є орієнтовано безпосередньо під їхнє виробництво. І враховуючи те, що ми тісно співпрацюємо з ними по дуальній освіті, то ці лабораторії нам нададуть можливість готувати фахівців для дуальної освіти більш, скажімо так, вищого рівня і орієнтованих безпосередньо під їхнє виробництво. Стосовно іншого напрямку, ну, в нас спеціальність автоматизації є універсальною. Ми можемо працювати по будь-якій галузі, яка є в нас в Україні. А в даному випадку це обладнання нам просто-напросто допоможе готувати більш універсальних і більш високоякісних працівників. На відкриття таких інноваційних лабораторій у Смілянський коледж завітало чимало гостей. Адже це подія не лише для закладу і їх партнерів ПрАТ МХП, а й для Сміли та Черкащини загалом. Дійсно є відповідальний бізнес на теренах Черкаського району, Черкащини і взагалі України. Він сьогодні тут представлений. Великі потужності, великі можливості. І саме круто те, що є реалізація. І дійсно діти, які зараз йдуть навчатися, вони чітко розуміють, що в них буде майбутнє, буде куди піти на роботу. Це дуже важливо. На підприємствах МХП умови, повірте, є з чим порівняти, оскільки я багато де буваю на різних підприємствах. Хочеться, щоб всі мали такий рівень.
дійсно хочеться, щоб було виробництво на достойному, тому конкурентноспроможному, європейському, світовому рівні. Я вірю, що прийде день і це буде. Дякую всім задіяним, хто долучився. Така маса людей, всіх зараз неможливо перелічити. Вклад кожного по крупиці дав такий великий результат. Хочеться, щоб більше було таких проєктів. Міський голова Сміли, як колишній випускник цього навчального закладу, на власному досвіді побачив, наскільки наявність таких сучасних лабораторій підвищує практичні навички студентів. Не кожен, напевно, СТО має топтуловський інструмент, да, який буде мати студенти. Ну, я просто так зі сторони тихенько позаглядав, просто вражений від якості виконання самої лабораторії, від того інструментарію, який буде користуватися студенти. Ну, в нас такого не було, Олександр Іванович. Коли я був студентом даного навчального закладу, то в нас такого не було. Це перше враження. Друге враження, ну що ж, подякувати партнерам. Дійсно, те, що спочатку скептично сприймається, то потім приносить позитивний результат. І сьогодні я дуже радий, що принесло позитивний результат, зокрема, для цього навчального закладу. Ну і третє, скажу, як міський голова, ну я хотів би, щоб у нас був замкнутий цикл, знаєте, в нашому місті. Ну, студенти, це добре в вашому виробництві, тому запрошуємо до співпраці як нашого міста, і, можливо, для розвитку Миронівського хлібопродукту, Миронівської птахофабрики, зокрема, в нашому місті, готові обговорювати, готові співпрацювати, готові допомагати. Дуальна освіта дає можливість більш практичного навчання майбутніх спеціалістів. Випускники Смілянського технологічного фахового коледжу будуть більш конкурентно спроможні на ринку праці. І за це можна щиро дякувати такому соціально відповідальному бізнесу, як Агрохолдинг МХП.